Це програма діяльності уряду і базові принципи політичної діяльності на 2016 рік. Уряд подав до парламенту звіт. Ми в вівторок готові звітувати, вкотре, до речі, готові звітувати за пророблену роботу за минулий рік. Цей документ – це наш план на 2016 рік. Це повинен бути наш спільний план між урядом, парламентом і президентом, як реально проводити реформи в країні. Але основа цього плану не тільки 379 дуже конкретних предметних рішень, які повинен прийняти уряд разом з парламентом і президентом. Підкреслюю, конкретних і предметних рішень, не вода. Закон, акт, постанова, мета прийняття і наслідок цього прийняття – це є основа нашого плану дій. Але план дій є технічним. І технічне виконання можливе тільки тоді, коли ми, як український уряд, парламент і президент, чітко виголошуємо принципи, на яких ми здатні далі продовжувати реформи України. На позачерговому засіданні Кабінету міністрів України саме в минулий четверг уряд України оголосив принципи. Ці принципи є невід'ємною частиною програми діяльності уряду на наступний рік. Це базові принципи, на яких уряд готовий далі продовжувати свою роботу і на яких уряд готовий далі проводити складні, непопулярні, але правильні реформи. У нас є декілька ключових, базових, ціннісних вимог і позицій, які повинен поділяти весь український політичний клас. В першу чергу, основний пункт – це повна нетерпимість з зволіканням реформ. Реальні, швидкі кроки по проведенню реформ. Ви. Номер один. Прозора, чесна, широкомасштабна приватизація об'єктів державної власності і прийняття відповідного законодавства. Одеський припортовий, Центренерго, Обленерго і інші об'єкти, які зараз заборонені до приватизації, але не мають стратегічного значення для безпеки держави, повинні бути виставлені на чесні і прозорі аукціони з тією метою, щоб залучити інвестора, створити робочі місця і збільшувати економічний потенціал країни. Друге. Продовження дерегуляції української економіки. Зменшення адміністративного і силового впливу на українську економіку. Великий дерегуляційний пакет в рамках підвищення рейтингу України «Doing Business in Ukraine». Третє. Реформа Державної фіскальної служби і передача частини митниць в управління. Четверте. Судова реформа, про що щойно говорилось. Прийняття в другому читанні Конституції України щодо судової реформи з одночасним прийняттям нового закону про статус суддів і судоустрій, який передбачає не перепризначення чинних суддів, а реальна переатестація, звільнення корумпованих суддів і чесний і прозорий набір на посаду судді кожної відповідної посади і кожного відповідного судді. Наступне – це Збройні сили країни. Ми фактично переходимо на контрактну армію, і українські збройні сили де-факто повинні стати членами НАТО. Вони повинні повністю відповідати стандартам і критеріям Північно-Атлантичного альянсу. Далі. Європейський Союз. Угода про зону вільної торгівлі підписана. Повноцінна імплементація угоди про зону вільної торгівлі, прийняття необхідного законодавства для безвізового режиму і запровадження в цьому році безвізового режиму для громадян країни. Окремо в нашому програмному документі прийняття законів про запровадження страхової медицини. Другий блок, який стосується фактично розподілу влад або неможливості, нетерпимості втручання однієї гілки влади в діяльність іншої гілки влади. Про це я вже чітко прокоментував. Ми підзвітні, підконтрольні парламенту, ми поважаємо український парламент. Але ми сподіваємось на таку саму повагу від членів українського парламенту. Повагу до тих кроків, які ми робимо, і підтримку, підкреслюю, підтримку цього коаліційного уряду. Уряд відповідальний перед президентом країни. Саме тому ми
повинні мати конституційні, чіткі і взаємні стосунки з президентом з тією метою, щоб уряд реалізовував програму реформ, затверджену президентом країни і підтриману українським парламентом. Третій блок – це повна нетерпимість до політичного втручання і повна нетерпимість до корупції. Шановні політики, шановні члени парламенту, відповідно до Конституції, виконують свої конституційні повноваження, вносять закони, голосують за закони, запрошують уряд і міністрів на відповідні звіти, відповідно до Конституції, але не призначають керівників державних компаній, не втручаються в діяльність міністрів, так само, як і міністри не втручаються в діяльність народних депутатів України і лідерів політичних сил. Не вирішують свої інтереси через політичний шантаж чи безпосереднє втручання в діяльність органів державної виконавчої влади. Теж і стосується бізнес-груп, які в тому числі і через окремих представників українського парламенту намагаються відстояти свої власні вузькопрофільні бізнес-інтереси. Це закінчилось. Так далі не буде ні при яких обставинах. Будь-які бізнес-інтереси не можуть мати місце в сучасній українській політиці. Так, міністри можуть зустрічатися з представниками підприємництва і бізнесу. Це, до речі, наша робота. Наша робота – розвивати економіку. Наша робота – розвивати підприємництво. Наша робота – створювати робочі місця. І ми це робимо. Але будь-яка зустріч з будь-якими політичними діячами чи представниками бізнес-структур підлягає обов'язковій фіксації. Щодо будь-яких звинувачень в корупції. У тому випадку, якщо з'являються будь-які звинувачення в корупції по відношенню до будь-яких посадових осіб чи керівників державних підприємств, уряд України невідкладно приймає рішення про проведення службового розслідування. У разі необхідності така особа відстороняється від виконання своїх обов'язків на період проведення службового розслідування і за результатами службового розслідування, яке буде публічно так само оприлюднено, приймається рішення про відповідальність тієї чи іншої посадової особи. Окремо я хотів би наголосити на нашому ще одному ключовому принципі. Це принцип невтручання, а точніше незаконного і політично мотивованого втручання правоохоронних і спеціальних органів в діяльність будь-яких органів державної влади. Якщо вчинений злочин, відповідно до кримінально-процесуального закону, розпочинайте розслідування, кожен буде давати свідчення і відповідати по закону. Але якщо правоохоронна і спеціальна система використовується також з метою лобіювання інтересів, ми звертаємося до всіх правоохоронних органів розпочинати розслідування по відношенню до кожної посадової особи такого правоохоронного органу, відстороняти від виконання обов'язків і проводити так само службове розслідування. Уряд заявляє, що всі топ-50 державних компаній, відповідно до рішення номінаційного комітету, повинні отримати нових незалежних директорів. Ні прем'єр-міністр, ні міністр не повинні керувати державною компанією. Я вже не кажу про фракції і про окремих народних депутатів. Це порушення закону. Це є політична корупція, яку ми не потерпимо. Те саме повинно відбутися з державними банками. І сьогодні міністр фінансів буде оприлюднювати стратегію розвитку державних банків. Це не справа уряду керувати державними підприємствами чи банками. І не справа політичного класу. На цього наймаються директори, як ми наняли, наприклад, на НАК «Нафтогаз України», який вперше за історію України став беззбитковим. На найбільших 50 державних компаніях буде проведено міжнародний аудит. Це і є принцип реальної нульової толерантності до корупції і відсутності політичного тиску і політичного втручання в діяльність державних компаній і державних підприємств. Я сподіваюся, ми як члени уряду, ми всі сподіваємось на те, що члени парламенту і члени парламентської коаліції накінець-то відкинуть в сторону, в бік, особисті претензії, спроби шантажу, вічні політичні дискусії про те, що все погано.
Ми робимо те, що необхідно для країни під тим, під чим підписалася коаліція, за що вона проголосувала, і на що був призначений цей склад кабінету. Ми заявляємо про те, що на цих принципах цей уряд далі буде продовжувати працювати. Ми усвідомлюємо, що цей уряд не є самий популярний. Ну, я сказав, це не є наша мета. Наша мета – це рейтинг країни, а не рейтинг тих, хто сидить за цим столом.